Отже, ми продовжуємо наш ефір. Ми сьогодні впродовж всієї програми дискутуємо щодо теми «Оскар». Ось на цих вихідних вже буде трансляція, всі ми вболіваємо за якісь стрічки. І з цієї нагоди до нас завітав ще один гість. Це відомий миколаївський журналіст Артем Косилавський. Вітаю тебе, Артем. Вітаю вас. Дуже радий тебе бачити у нас в студії. Ти... Ось, ну, як мені відомо, ти ось спеціалізуєшся на більше так на культурі, ось на культурі Миколаєва, Миколаївської області. А ось тож саме ми тебе покликали до нас у гості, аби поговорити з тобою про Оскар. Взагалі про кіно, як таке, спочатку. Давай розпочнемо з того, що любиш чи ти взагалі дивитися кіно? У Миколаївській області з'явився Оскар. Це новина. О. Люблю чи я кіно, це так. Питання таке дуже важке, відповісти майже неможливо. Звичайно, що так. Можливо, я когось розчарував, але так. Любиш кіно. Ну, не знаю, розчарував чи ні, але так, я теж люблю дуже кіно. Взагалі, чи слідкуєш ти за церемоніями Оскар? То, ну, дивишся, чи ти трансляції якось є тебе. Оскар – це так. Така частина нашої культури. Вже з 20-го століття, мабуть, що жодна людина, яка народилася особливо після СРСР, вона не може просто не слідкуватися за такими речами. Для цього навіть не потрібно робити якихось зусиль, тому що це довкола тебе. Ну так, навіть якщо ти не слідкуєш, так, то все одно. Буде слідкувати хтось з твоїх дуже близьких друзів, і вони все одно тебе питатимуть, що ти там думаєш про того актора, чи... той фільм чи того режисера, і це все одно ти буде твоя тема, так чи інакше. Як ти думаєш, взагалі, ось, наскільки велика і чи взагалі є цінність ось цієї нагороди Оскар? Тобто ось всі так от отожнюють, немов якесь божество, знаєш, ось Оскар, всі про нього мріють. А наскільки він сьогодні має якусь цінність для, власне, для кінокультури, як такої? Чи це просто зараз така... меркантильна річ? Ну, така знайома позиція, чи це меркантильне, чи це культура. З часом, насправді, звичайно, Оскар це все одно має цінність. Все одно, не дивлячись ні на що, ні на які скандали, ні на які гроші, які там заробляються на цьому. Тому що без Оскара ми втратили б дуже багато. Так, тобто ти вважаєш, воно є якби таким стимулом, так, аби робити щось? Стимулом, так. Так, який підштовхує, розвиває культуру. Ну, власне, дійсно, мені теж здається, що б там не говорили, так, якби не критикувалися нагороди, все одно, ну, якби цінність, культурної цінності неможливо не відміти. Ну, я б сказав, що насправді так, Оскар... і американське кіно таке популярне, так, це не те, що за чим я так дуже слідкував. Так. Особливо, як колись так вже сформувалися якісь погляди і на кіно в тому числі, і взагалі на світ, то я більше цікавлюся європейським. Так. Тому Оскар це, якщо є якісь американські фільми, то, як правило, вони такі незалежні або дуже оригінальні, що навіть Оскар не може їх оминути. Ну, давай трошки перейдемо до цьогорічної премії Оскар. Спочатку скажи, будеш чи ти слідкувати за трансляцією? Знаєте, останнім часом не слідкував дуже багато, тому що, ну, там пізно вночі, це кілька годин, це шоу, так, це якийсь час життя тратити на це. Але ось нещодавно дізнався, що знов перший канал російський, який відомі відношення, він не транслював кілька років і вже втретє поспіль не буде транслювати це наживо. І це мене так зацікавило, що ж вони там вважають, що ж трапиться. Мабуть, як правило, не мали рацію, як це було Джаредом Лето, коли вони також не хотіли показувати і вгадали, що він так казав про Україну. І вони ж дізналися прямим текстом, що ця відмова від наживо пов'язана з Україною.
Тому цікаво. Тому ти, мабуть, так і будеш. Цього разу, мабуть, так і так. Ну, ось скажи ще, ще одна така, якби, болюча тема, можна сказати, для багатьох кінофанатів, вона пов'язана з Оскаром. Ді Капріо. Так, ти здогадався, про що я говорю, так, Ді Капріо. Або расовий скандал. Ну, спочатку Ді Капріо, потім расовий скандал. Тож, чи отримає Ді Капріо Оскара нарешті? Ну, всі знають, що він дуже... Там з дитинства цього актора, і що він багато разів номінувався, але жодного разу не виграв. Але ну, все коли-небудь трапляється, і вважаю, що ну, це просто неминуче те, що він коли-небудь отримує. І я думаю, що саме цього року ну, просто все для цього складається. Повинен, так? Всі зірки він, на небі. Він і зірки на небі, і врешті-решт він дуже таки складна особистість, суперечлива. Але актор, він першокласний. Так, тобто всі його, особливо останні ролі, так? Останні ролі, так, він же не хлопчика грає давно. Він такого чоловіка, дуже мужнього. І теж складним характером. І я думаю, що цього року це, я в цьому впевнений, ну, на 99%, що він отримує. Ну що ж, будемо сподіватись. І ось ти згадав так ще одну тему цьогорічного Оскара. Ось, власне, расовий скандал, так, пов'язаний з тим, що ось люди збунтувалися відносно того, що в усіх номінаціях не було чорношкірих людей. Ось з цього приводу був дуже великий шум піднявся і в медіа, і в пресі, і в інтернеті. Ну, як ти взагалі вважаєш, що це, чи це обґрунтовано? Я так в загальних рисах знаю, що там трапилось, хоча там шуму якогось не відчув, але це тому, що ми в Україні, у нас ця проблема так бентежить, звичайно, але, мабуть, не так, як американців. Ну, так, це для них більш і, ну, в мене є своя позиція щодо цього, я добре ставлюся до чорних людей, чорношкірих, але... Але те, ну, на мене як йде такий шантаж. Зазвичай це все одно, що взяти якийсь такий дуже вид діяльності, ну, спортів, наприклад, баскетбол, що там, ну, всі знають, що там чорні дуже класно грають, так, так. І вони завжди були на перших місцях, і всі там рекорди за ними. Але що в стартовому складі має бути обов'язково виходити кілька білих, наприклад, для цього. Вимагати це ж було б неправильно. Все ж таки, все має залежати лише від таланту, який актор має від Бога, чи він продемонстрував в якомусь фільмі. І це ну, несправедливо. І навіть одна із акторок, яка номінується на кращу жіночу роль, йдеться першого плану, все ж таки, Шарлотта Ремплінг, а вона це назвала расизмом по відношенню до білих. Я в цьому на цей раз з нею згоден. Ну ось так. Тобто ось важливо, аби був талант, так, і не важливо, який тебе колір шкіри, якої ти національності, сексуальна орієнтація, тому що там і це теж. Ну, згадував, так, Єн Маккеллен, так згадував. Просто. Ну що ж, я хотів би нагадати, що сьогодні у нас в студії був нашим гостем Артем Кусилавський. Ми говорили про церемонію Оскар і що будемо говорити. Тож дякую тобі, Артем, що ти завітав до нас, поговори з нами. Дуже приємно було з тобою поговорити.